Всім привіт! Сьогоднішню риболовлю я почну з ось такого малиша. Приблизно 7-8 кілограм, я його навіть важити не буду. Ми його відпускаємо. Починаємо нашу риболовлю. Ви на каналі «Риболовля з Сан Санічем». Сьогодні у нас одноденний флет. Хотів би з вами поговорити про питання, що таке флет і як за його допомогою можна наловити риби. Тому, друзі, як я в кожному відео своєму прошу, підписуйтесь на канал, дайте зворотній зв'язок, коментарі, лайки, кожному відповім. Тому, друзі, починаємо нашу риболовлю. А ось тепер, друзі, почнемо з найголовнішого. Що таке флет? Флет – це ось така годівниця, оснащена повідком з використанням пупапів, комбібойлів і тому іншому. Дану оснастку я взнав років 3 назад і по теперішній час використовую її не тільки в короповій ловлі, а й у ловлі карася, ляща і іншої мирної риби. Тому, друзі, мої рекомендації, якщо ви не користувалися даним монтажем, рекомендую спробувати. Це не карпфішинг, тут набагато менші затрати, корм, стікмікс для даної годівниці. Згодом покажу вам, що саме потрібно для цієї ловлі. Ви подивіться, що витворяє ця риба. Ми, на жаль,
про торус, тому що сьогоднішня моя дистанція лову до 100 метрів, це 80-100 метрів. Вони цю дистанцію дуже гарно перекривають, нам не потрібно дальніх дистанцій. Розмір даних удилищ 3,60. Катушечки також CarPro 5500, зелена жилка 0,23, чорна жилка 0,26. Друзі, що хотів сказати по корму. Сьогодні використовую спотмікс, ось такий завчасно приготовлений в домашніх умовах. Тигровий горіх варений і конопля. Це тут 800 грам тигрового горіху, 800 грам коноплі. Від компанії Bounty. Все завчасно приготував вдома, зварив, тому використовую. Бажано такий спотмікс тримати у воді, для того, щоб він не усихав і конопля наша не вспливала. Також, щоб довше утримувати рибку на нашій точці, використовую бойл варений від компанії UkrCarp. Ось, наприклад, для одноденного флету вам вистачить 2 кілограма ось такої принади і 400 грам бойла. Ось так, друзі, я провожу свій закорм, зливаю водичку і за допомогою спомба відправляю наш спотмікс у воду. Дивіться, яка краса. Возик. Знову спецпомба рибка. Годуємо точечку і рибка вийшла на полювання. Хвилина після того, як я призакинув. Продовжував своє годування, була перша рибка, але досадний сход, перезакинув фідера і продовжив годування і отримав друге клювання. Друзі, наскільки це приємні відчуття виважувати рибку фідерним водилищем, подивіться на роботу бланка, фідерне водилище іноді пробачає багато помилок, тому рекомендую, якщо ви початківець, собі купувати тільки фідерні водилища, тому як я ж кажу, вони м'які і пробачають помилки. Зараз я вам його покажу. Ось так він виглядає, друзі, піднімись, ось, друзі, такий дзеркальний красень. Друзі, на мою думку, це бікфіш нашої риболовлі сьогоднішньої, да і взагалі цього сезону. Зараз будемо уважити цього красеня. Thank you.
спали. Ось такий риб ми піймали. Я не встиг одійти від сьогоднішнього свого трофея 12600. І тут чергова риба. Ось така рибинка. Тепер стосовно того, що я вам говорив. Я вважаю, що є тільки дві речі, дуже важливі у флетфідері. Перша річ – це правильний стік-мікс. Наприклад, я користуюся стік-мікс від Пугача Олексія. Стік-мікс Пугач Бейт компанія Сквіт Слива. Сквіт Плюм 400 грам. При інтенсивному користуванні, наприклад, 400 грам стіка, якщо ви будете робити свої перезакиди кожні 15 хвилин, на день вам його вистачить. Це по-перше. По-друге, це правильно підібрана насадка. Сьогодні моїми фаворитами Pupup від компанії UkrCarp. Гарну рибу, вам не потрібно дорогоцінне обладнання. Ви можете користуватися бюджетними снарядами лову, але саме основне це корм, яким ви готуєте точку. Я ж кажу, його може бути обмежена кількість, але ефективна. Наприклад, в даній моїй риболовлі я використовував 800 грам горіха, 800 грам коноплі і 400 грам пилячого пойла діаметром 18 мм. Мені його вистачило і вистачить на цілий день. І коробочка стік-мікса. Все, більш вам нічого не потрібно. Тому, друзі, хто не пробував продукцію, рекомендую спробувати. Також продукція від компанії UkrCarp. Рекомендую. Ось це мій фаворит на даній риболовлі. Тому, якщо у вас залишились питання, звертайтеся в коментарях. Відповім на всі ваші питання, а ми продовжуємо.
зайшла п'ятерка така. Минут 10 точно. Красавець. Ось, друзі, і все. Підійшов вечір. Мені вже час собиратись додому. Тому вам приємного перегляду. Можливо, у вас залишились якісь запитання з моєї риболовлі. Задавайте в коментарях. Хто мене знає і дивиться мій канал, може дзвонить, писати в особисті повідомлення. Тому, друзі, до нових зустрічей на водоймах. І, кстати, хотів вам сказати, що скоро ми знову готуємося до нового турніру на допомогу Збройним силам. До нових зустрічей!